приємно вдруге виступати в Інституті математики. Справа в тому, що так сталося, що моя спеціальність – це теорія біологічної еволюції, а це той розділ біології, який дуже залежить від досягнень математики. Дуже багато питань теорії еволюції зрозуміти і навіть викласти дуже складно, якщо ми не застосовуємо для цього певний математичний апарат. І деякі математичні ідеї, вперше висловлені для розуміння теорії еволюції, вони потім стали, увійшли до золотого фонду сучасної математики, тобто, наприклад, якщо брати класичну математичну статистику, то значна частина досягнень математичної статистики початку ХХ століття, наприклад, це значною мірою спроба відповідати на ті питання, які виникають під час біологічних досліджень. Тема моєї лекції – це біологічна еволюція. Я хочу одразу зазначити, що біологічна еволюція – це, ну, поняття еволюція дуже багатозначне, і, наскільки мені відомо, воно і в математиці застосовується, причому в дещо іншому сенсі, ніж в біології. Тому я зауважу, що біолог під еволюцією розуміє історичний розвиток живої природи. Ті зміни, які відбуваються з покоління в покоління, в ряду поколінь, протягом дуже тривалих проміжків часу, і є спадковими і необоротними. В часи моєї молодості процес еволюції найчастіше ілюстрували на прикладі еволюції коня. Я вирішив зберегти цю традицію, тим більше, що дійсно еволюція конячих дуже добре досліджена, і ми дуже багато про неї знаємо. Ну, з простої причини. Коні – це тварини досить великого розміру, і шанси на те, що вони залишать якісь залишки в палеонтологічному літописі, набагато більше, ніж для дрібних тварин. Саме через це еволюцію конячих, чи слонів, чи кітів ми знаємо набагато більше, ніж еволюцію дрібних безскелетних організмів, які, можливо, не менш цікаві для нас. Але якщо ми подивимось на палеонтологічні рештки давніх коней, то ми побачимо, по-перше, збільшення розмірів протягом останніх мільйонів років. По-друге, значну частину морфологічних перебудов. Наприклад, зменшується кількість пальців і все більше стає третій палець, так що у нашого сучасного коня взагалі залишається тільки один третій палець. Змінюються зуби. Коронка зубів стає все більш високою. Це можна проінтерпретувати як пристосування до життя в степових умовах. Прадавній предок коня жив в лісах, його нащадки дедалі краще опановували степове середовище. Отже, один з аспектів еволюції – це якісь спрямовані зміни. Ну, біологічною мовою – анагенез. Але не тільки вони. Якщо ми детальніше подивимось на еволюцію, то ми побачимо, що еволюція йшла шляхом розходження ознак, шляхом дивергенції. Тобто кожний предок міг залишити одного, а міг залишити і більше нащадків. Вони змінювалися іноді в одному напрямку, іноді в декількох напрямках. І в результаті ми бачимо процес дивергенції, ми бачимо урізноманітнення, а в деяких лініях навпаки бачимо конвергенцію, збільшення схожості. Тобто ось дуже в результаті бачимо складні процеси. Велика кількість еволюційних ліній, велика кількість
ознак, які змінюються іноді в одному, іноді в різних напрямках. І для того, щоб систематизувати це, навіть це потребує певного математичного апарату. Я проілюструю це на прикладі такої більш масштабної еволюційної зміни, ніж еволюція конячих. Це походження птахів. Я думаю, що, ну, ви, можливо, пам'ятаєте з школи, що птахи походять від плезунів. І предок птахів був або представником маленьких примітивних динозаврів, або був дуже близьким родичем цих динозаврів. І ось група дослідників проаналізувала зміни черепа під час еволюції цієї лінії від типових динозаврів, крокодилів, інших плезунів до сучасних птахів. Водночас були досліджені і якісь перехідні форми від плезунів до птахів, такі як археоптерекс. Були досліджені ембріони плезунів і було перевірено, як змінювався череп. Ось тут стрілочки на цій схемі показують зміни онтогенезу, зміни від ембріона до дорослого стану. І ми бачимо три групи. Типові плезуни, передусім динозаври, перехідні форми і птахів. Тобто знов поступова зміна, причому зміна досить своєрідна. Ми бачимо, що птахи нагадують ембріонів плезунів. Тобто в черепі дорослих птахів дедалі більше фіксувався стан, який плезуни проходять в дуже молодому віці. До речі, це провести таке дослідження, це само по собі потребує неабиякої математики, тому що череп – це структура досить складна. Описати її не так легко. Для цього треба зняти з черепа велику кількість ознак. А потім проаналізувати, як ці ознаки змінюються і в індивідуальному розвитку в онтогенезі, і в еволюції. Стандартна практика – це для таких досліджень. Вона застосовується найчастіше, і застосували її і група Пхугера, і його співавторів, дослідження яких я зараз описую. Стандартний шлях – це проаналізувати кореляційну або коваріаційну матрицю за цією системою ознак, визначити її власні вектори і далі перейти від системи власних векторів до такої більш спрощеної системи опису. Це так званий метод головних компонентів. Ось застосування цього методу дало цю картину, де ми бачимо, як поступово змінюється череп, а в ньому збільшується мозок, збільшуються очі і фіксуються ювенільні риси. І в результаті ми бачимо, як від дуже примітивних черепів плезунів утворюються поступово черепи більш досконалих їхніх нащадків. Поступово ми бачимо, як череп плезуна перетворюється на череп птахів. Ну, до речі, це дослідження мало досить цікаве продовження. Та сама група Пхулера надрукувала потім ще одну статтю. Вони спробували заблокувати ті гени, які у птахів відповідають за утворення дзьоба. В результаті чого щелепи почали розвиватися в такий спосіб, в який вони розвиваються у динозаврів і крокодилів. Тобто, в принципі, значна частина перебудов відбувалася не шляхом зміни генів, а швидше шляхом зміни системи регуляції. Тобто, схожі гени працюють в інший спосіб. І саме це ми бачимо в еволюції птахів. Тобто, змінилася система регуляції, що призвело до збільшення очей і мозкової частини черепа. Отже, тут ми бачимо фактично і різні лінії еволюції, і якісь спрямовані зміни. Виникає питання, як це можна аналізувати.
Ну, я, мабуть, скажу кілька слів про ознаки, якими можна досліджувати за допомогою математичних методів. Протягом більшої частини історії біології основним об'єктом кількісних досліджень були морфологічні структури. Ну, наприклад, такі як череп. Я сам займався досить багато років дослідженням черепа. Але череп – це, як я вже сказав, дуже складна структура, яку нам складно описати за допомогою простих якихось математичних функцій. Тому стандартна практика – це позначити якісь так звані краніометричні точки. В цих місцях, які легко фіксуються, це можуть бути якісь горбики, якісь вирости зубів, крайні точки на черепі. Ось така система, ну, як казали раніше, краніометричних точок, зараз кажуть мітки або ландмарки. В будь-якому разі йдеться про ось таку систему. Ну і треба намагатись, щоб така система охоплювала весь череп. Далі є два шляхи. Шлях перший – поєднати краніометричні точки і прямими лініями і визначити довжину цих ліній. Якщо череп маленький, то це роблять за допомогою окуляр-мікрометра, якщо він великий, це роблять за допомогою штангенциркуля. Ваш покірний слуга присвятив значну частину свого життя саме такій роботі. Такий метод має назву традиційна морфометрія. Якщо правильно обрати систему вимірювань, то ми можемо одержати за допомогою системи примірів досить повну інформацію про будову черепа. Але є і інший підхід. Це так звана геометрична морфометрія. За такої системи ми просто фіксуємо координати краніометричних точок або ландмарк в двовимірному або тривимірному просторі. А потім аналізуємо їх як своєрідні вектори координат. За великим рахунком геометрична морфометрія вважається більш досконалим методом. Але якщо взяти повну систему промірів, то вони, в принципі, збігаються, і в сучасних системах дослідження широко застосовують і традиційну, і геометричну морфометрію. Головна новація біології останніх десятиліть – це те, що на додаток до стандартних морфометричних або якихось кількісних фізіологічних методів додалися ще молекулярні методи. Тобто ми навчилися безпосередньо аналізувати зміст спадковості, спадкового апарату тварин і рослин. Тобто, я сподіваюся, ви пам'ятаєте хоча б з шкільного курсу, що наша спадковість записана в молекулі ДНК. Послідовність ДНК унікальна, вона дещо відрізняється навіть у кожного з нас. А якщо порівнювати організми різних видів, то навіть достатньо великі відмінності. Ось приклад гена цитохрому В у декількох видів вищих мав. Два види орангутанів, горила, людина і два види шимпанзе. Цитохром В – це один з достатньо мінливих генів. І навіть у таких близьких видів, як людина і людиноподібні мавпи, ми бачимо в кількох позиціях зміни нуклеотидів. І я би тут додав, ну, з точки зору математики, кожна позиція, її можна розглядати як ознаку, яка приймає чотири значення, в залежності від того, який нуклеотид перебуває в цьому положенні. І цю послідовність нуклеотидів можна аналізувати математичними методами. Так само, як нуклеотиди, можна аналізувати і білки. Ось, як приклад,
це послідовність амінокислот в білку в гістоні H1. Це білок, який входить в систему білків, які забезпечують упакування молекули ДНК. Гістон – це набагато консервативніша структура, ніж цитохром. Але на рівні класу ссавців ми теж бачимо, тут представники людина, миша, щур. Ще декілька, теж бачимо, в багатьох позиціях взагалі немає жодних змін. В деяких позиціях відбуваються тільки консервативні або напівконсервативні зміни. Тобто одна амінокислота замінюється на іншу, але зі схожими властивостями. Але є і неконсервативні зміни, коли амінокислота замінюється на амінокислоту з іншими властивостями, а це призводить до того, що і білок матиме інші властивості. Метод аналізу той самий. Амінокислота в тій або іншій позиції може розглядатися як значення ознаки, а всю сукупність амінокислот можна аналізувати як набір ознак і порівнювати з такими ж наборами в інших видів. Відповідно, перед нами стає досить важливе питання, як побудувати філогенію, як визначити, хто з ким більше споріднений і як визначити ту схему дивергенції, з якої я починав. Це досить складна проблема. Справа в тому, що палеонтологічний літопис нам показує, які істоти були раніше, але він нічого не каже нам про безпосередню спорідненість. А ми реконструювати її досить складно. Один з найбільш простих і найбільш популярних методів – це метод максимальної економії або метод парсимонії. Метод, згідно з яким серед усіх можливих філогеній треба обирати той, який потребує найменших еволюційних змін. Ось креаціоністам цей метод дуже подобається, бо якщо ми обираємо той метод, де еволюції найменше, то навіщо взагалі вона потрібна? Краще взагалі без неї. Але логіка тут своя. Ось дивіться. Припустимо, в нас є три види – 1, 2 і 3, і чотири ознаки – А, Б, В і Г. Види перший і другий більш схожі між собою, ніж з видом третім, тому що в них дві спільні ознаки – А і Б. Відрізняються вони ознакою В, яка є тільки у першого виду, і ознакою Г, яка є тільки у другого виду. В той час, як у вида 3, є тільки ознака А. З точки зору максимальної економії, нам треба обрати таку філогенію, згідно з якою кожна ознака з'являлася найменше кількість разів. В даному разі тільки по одному разу. За цією логікою види А1 і 2 ближче споріднені з видом між собою, ніж з видом 3. Теоретично кажучи, може бути зовсім інакше. Наприклад, види 2 і 3 ближче споріднені між собою, ніж з видом 1. Але за цією логікою нам треба припустити, що ознака Б з'являлася в еволюції двічі. В лінії, що веде до виду 2, і в лінії, що веде до виду 1. Тобто ця схема є менш економною, ніж верхня схема, і тому за принципом парсимонії, за принципом максимальної економії, ми обираємо верхню схему. Наскільки взагалі правомірні такі підходи? Якщо говорити про молекулярні послідовності, то це достатньо схоже на правду. Тобто досить часто, хоча, до речі, не завжди, справді зміни в молекулярних послідовностях відбуваються в такий спосіб, коли повторні появи якихось ознак малоймовірні або взагалі не відбуваються. Для морфологічних структур це навпаки швидше дезорієнтує дослідника, тому що в багатьох добре документованих випадках ми бачимо, як, скажімо, в одній лінії спочатку ріст збільшувався, потім зменшувався, потім
знов збільшувалися. І відповідно еволюція весь час повертається, і одні і ті самі ознаки з'являються багато разів. Тобто морфологічна еволюція просто різніє. І конвергенціями, і з випадками зворотньої еволюції. І тому застосовувати парсимонію до морфологічних ознак треба досить обережно. Але якщо ми знаємо, що в еволюції ознаки не відбувалися конвергенції, то ми можемо достатньо сміливо користуватися методом парсимонії. Наступний метод. Це набір дуже схожих методів. Це так звані методи дистанційних матриць. Ідея така. Ми вважаємо, що чим організми більш споріднені, тим вони більш схожі. Тобто за однією чи за двома ознаками вони можуть, звичайно, відрізнятися, але за великою сукупністю ознак, що найшвидше, спорідненість більш-менш збігається зі схожістю. А тому ми просто беремо набір видів, намагаємось проаналізувати якомога більше ознак, будуємо матрицю дистанцій, матрицю міжвидових відмінностей, і цю матрицю аналізуємо методами, скажімо, кластерного аналізу чи багатовимірного шкалювання. І ті види, які виявляться більш схожими, вони і є більш близькими. Такий метод може здаватися надто примітивним, бо не треба бути великим біологом, щоб згадати, що, наприклад, шимпанзе і горили більш схожі між собою, ніж з людиною. Хоча еволюційно людина ближче родич шимпанзе, ніж горила. Але своя логіка тут є. Якщо припускати, що еволюція йшла сталою швидкістю, то цей метод має працювати. Якщо швидкості змінювалися в різних еволюційних лініях, тоді цей метод неправомірний. Отже, коли не було зворотніх еволюцій і конвергенцій, користуємось методом максимальної економії. Коли еволюція йде зі сталою швидкістю, користуємось методом матриць дистанцій. Якщо і конвергенції були, і швидкість змінювалися, нам треба застосувати більш складні методи. Один з них – це метод максимальної правдоподібності. Ідея тут така. В формулі H – це гіпотеза, тобто імовірне генеалогічне дерево, D – це дані, тобто значення ознак, які ми знаємо. І ми намагаємось визначити, якою є імовірність одержати ті дані, які ми маємо, якщо б генеалогія була така, а не інша. І відповідно ми обираємо ту генеалогію, ту гіпотезу, яка генерує наші дані з найбільшою імовірністю. Тобто ідея це, в принципі, це загальна ідея методу максимальної правдоподібності, який є одним з головних методів сучасної статистики. І тут ми бачимо реалізацію цього методу для реконструкції філогенії. Цей метод не потребує припущень про сталу швидкість чи про відсутність конвергенції, але він потребує певні припущення про перебіг еволюційних процесів. Тобто нам вже треба якусь інформацію мати про те, що і як змінювалося. Відповідно, цей метод до того ж потребує складних статистичних розрахунків, і тому до широкого появи великої кількості комп'ютерів його мало застосовували, а зараз він є одним з найбільш вживаних. Правдоподібність – це, якщо бути так дуже прискіпливим, це неймовірність. Сума всіх правдоподібностей не дорівнює одиниці. І тому наступний метод – це спроба все ж таки визначити імовірність різних гіпотез. Це так званий байесівський метод або метод апостеріорного порівняння. Тобто імовірність, що наша гіпотеза правильна, ми визначаємо за допомогою формули Байеса. За основу беремо
дані про правдоподібність, і зважуємо, використовуючи імовірність нашої гіпотези і імовірність наших даних. Цей метод так само не залежить від будь-яких припущень про відсутність конвергенції чи про сталу швидкість, і так само потребує складних розрахунків. Ну, крім того, в нього є деякі свої проблеми. Наприклад, він потребує певної апріорної інформації про те, які генеалогії більш імовірні. Тобто, фактично виходить так, що ми маємо закладати в модель ту інформацію, яку ми хочемо одержати. Це, ну, в такому філософському сенсі це важливо, з точки зору конкретної практики не дуже, тому що реально завжди є велика кількість дерев, які завідомо нереалістичні, які ми можемо відкидати. Якщо ж ми визнаємо імовірності усіх дерев однаковими, то тоді байєсівський метод просто зведеться до методу максимальної правдоподібності. Фактично, який метод обрати, це є темою запеклих дискусій серед науковців. Ну, тому я тут теж, мабуть, не буду детально це розписувати, тільки, мабуть, приєднаюся до такої, можливо, трошки опортуністичного підходу, але розумного. Про це, наприклад, дуже цікаво розповідав Олексій Симонович Кондрашов в своїх лекціях з еволюційної біології. Справа ось в чому. Організм дуже складний, в нього є багато ознак, які змінювалися в різний спосіб. Але еволюція там в нього і історія одна і та сама. Тому найпростіший шлях – це просто підібрати ті ознаки, еволюція яких була нескладною, і реконструювати еволюційну історію за ними. Тобто, на практиці найпростіше це обрати молекулярні ознаки і спробувати побудувати реконструкцію філогенії за методом максимальної економії. Наразі ми знаємо вже дуже багато еволюційних дерев, причому знаємо їх з достатньо високою імовірністю. Ну, як приклад, філогенія мишачих. За сучасними даними, тут ми бачимо, в принципі, мишачі – це досить різноманітна група савців, там багато видів, деякі з них позначені тут. Ось ви бачите групу щурів, тут наша хатня миша, тут степові і лісові миші, а рівень імовірності одержаних реконструкцій позначено тут. Перевіряли за методом Бутстрапа. Найбільш реалістичні це розташування щурів, хатньої миші і лісових мишей. В той час, як деякі інші елементи, ну, вони більш дискусійні, тобто рівень підтримки зменшується. Ось це приклад такої добре розробленої філогенії. Ну, вже 10 років пройшло, зараз ми знаємо це вже краще, але ось саме так виглядають філогенії. Для біолога-систематика побудова філогенії – це мета, і саме заради цього він працює. Для еволюціоніста це швидше його робота починається з реконструкції філогенії. Бо еволюціоніст хоче дізнатися, які механізми забезпечували еволюційні зміни. Механізмів таких запропоновано досить багато, і значною мірою теорія еволюції – це спроба описати, які чинники впливали на еволюційний процес. Ну, а з точки зору формалізації, з точки зору математики, ну, їх можна поділити на дві групи. Чинники, що створюють сміливість або збільшують її, і чинники, які її зменшують. В результаті збільшення мінливості і зменшення її різними чинниками ми одержуємо ту мінливість, яку і спостерігаємо.
Первинне джерело мінливості – це мутації, але вона збільшується і завдяки деяким іншим процесам. В той же час мінливість зменшується завдяки суто випадковим втратам процесу генетичного дрейфу і невипадковим втратам процесу природного добору, в результаті якого менш пристосовані варіанти зникають, а більш пристосовані збільшуються в своїй чисельності. Почнемо з найпростішої схеми. Це еволюція суто випадкова, тобто еволюція, в якій відбувається тільки процес випадкових змін. Це так звана нейтральна еволюція, еволюція, в якій зміни частоти генів відбуваються суто випадково. Якщо, наприклад, стартова частота гена була 50% і в популяції лише 100 організмів, то ймовірна частота носіїв – це 50 із 100 для певного алеля. Але, я думаю, нікого не здивує, якщо їх буде 51, чи 52, чи 48. Але якщо їх стало 48, то в наступному поколінні їх може стати 47 або знов 51. І так, з певною частотою, з певною ймовірністю, частота може і збільшуватися до одиниці, і зменшуватися до нуля. В результаті відбувається або випадкова фіксація певних алелів, або випадкова втрата певних алелів. На нетривалих часових інтервалах ми можемо ігнорувати ці зміни. На тривалих ми маємо це враховувати. Основний показник – це ось ця формула. Тривалість, яку ми визначаємо як число поколінь, має бути помітно менше, ніж подвоєна чисельність популяції. Так, тут зазвичай йдеться про так звану ефективну чисельність популяції. Але якщо йдеться про еволюційні проміжки часу, то будь-яка чисельність популяції недостатня, щоб не враховувати ефекти генетичного дрейфу, і вони є одним із основних в еволюційному процесі. Ну, якщо гени або випадково фіксуються, або випадково зникають, то є така проблема асимптотичного звироніння популяції, що за дуже великий час популяція взагалі, в ній всі гени будуть або втрачені, або зафіксовані. Ну, це теоретична, звичайна модель, бо з'являються нові мутації, і реально популяція йде в бік рівноваги між мутаціями і дрейфом. А якщо діє ще й добір, то рівноваги між мутаціями, дрейфом і добором. Ефекти генетичного дрейфу набагато більше в малочисельних популяціях, ніж в багаточисельних популяціях, а динаміка генних частот, ну, за розумних припущень, дуже нагадує рівняння Броунівського руху, ну, або рівняння дифузії. Свого часу класик популяційної генетики, японський еволюціоніст і генетик Кімура досить детально проаналізував ці процеси і дав досить розроблену теорію генетичного дрейфу як, ну, так, в такому в дифузійному наближенні. Тобто застосував модель Броунівського руху або дифузії до опису генних частот. Ну, це генетика. Я зоолог, мене, чесно кажучи, більше цікавлять такі ознаки, як розміри тіла, форма крила, розмір мозку, коротше кажучи, фенотипні морфометричні або поведінкові ознаки, ніж частоти генів. Але моделі Кімури, вони можуть бути застосовані і для полігенних ознак. І саме ці моделі я зараз спробую коротко описати. Ну, нехай в нас є полігенна ознака з нормальним розподілом, з певним середнім і певною дисперсією. Звичайно, дисперсія нас цікавить лише тією мірою, якою мірою вона забезпечується тими генами, які будуть передані наступним поколінням. Це лише частина певної тієї дисперсії.
яку ми знаємо, так звана адитивна дисперсія. Вона становить часткою загальної дисперсії, коефіцієнт H20, так звана успадкованість, для морфометричних ознак зазвичай десь від 30 до 50%. І ось у разі, якщо популяція змінюється лише дією генетичного дрейфу, то очікуване значення, математичне сподівання ознаки взагалі не змінюється, а дисперсія ознаки, ну тут треба враховувати, що зміни можуть бути в різних напрямках. Тому зазвичай популяція розглядається як система повторених груп, і нам треба розділити міжгрупову дисперсію і внутрішньогрупову дисперсію. Так, міжгрупова дисперсія буде зростати пропорційно часу, крім того, пропорційно адитивній дисперсії і обернено пропорційно ефективній чисельності. А внутрішньогрупова дисперсія, вона тут процес складніший. З одного боку, вона зменшується за рахунок генетичного дрейфу, з іншого боку, вона збільшується за рахунок нових мутацій. Зрештою, десь за 2N поколінь буде встановлено динамічну рівновагу, коли скільки мінливості зникає завдяки дрейфу, стільки з'являється за рахунок мутацій. І ось значення в стані рівноваги. Це внутрішньогрупова дисперсія, це міжгрупова дисперсія. Тобто, як це описати? Виглядає так, що популяції змінюються в довільному напрямку. Значення ознаки в деяких буде збільшуватися, значення ознаки в деяких буде зменшуватися. Оскільки тих і тих однакова очікувана кількість, то в середньому значення залишиться стабільним, але міжгрупова дисперсія буде швидко зростати. Тоді як в кожній з таких повторених популяцій дисперсія буде стабільна на рівні пропорційному мутаційній дисперсії і чисельності. Ну, в принципі, ми можемо оцінити очікуване відхилення популяції від популяційного середнього. В будь-якому разі генетичний дрейф забезпечує досить швидку дивергенцію в довільному напрямку. Що це означає з точки зору математики? Ну, фактично, це збігається з концепцією Броунівського руху або Віннерівського процесу. Тобто тут є, якщо ми розглядаємо лише динаміку популяційного середнього і міжгрупової дисперсії, то тут є два параметри. Це початкове значення, яке залишається стабільним, і дисперсія, яка зростає пропорційно часу і пропорційно певному коефіцієнту зростання. Біологічна інтерпретація цього коефіцієнту, він пропорційний адитивній дисперсії і обернений пропорційній частоті, чи чисельності, перепрошую. Ось, ну а динаміка, ось результат моделювання в програмі PaleoTS, ось і як змінюється частота довільним чином. Тобто фактично це стандартне рівняння Броунівського руху або мовою випадкових процесів, це Віннерівський процес. Тепер припустимо, що все ж таки в популяції діє природний добір. Це означає, що нам доведеться розглядати дві ознаки. По-перше, певну полігенно детерміновану ознаку, ну знов таки, припустимо без втрати загальності, що вона нормально розподілена, з певним математичним сподіванням і з певним стандартним відхиленням. А з іншого боку, є певна пристосованість, яка має якийсь зв'язок зі значенням ознаків. Зазвичай припускають
так звану, ну, гаусівську функцію пристосованості. Тобто, ми бачимо таку саму дзвоноподібну криву, як при нормальному розподілі, але це не є розподіл, тому що зазвичай приймають, що максимальна пристосованість дорівнює одиниці. І, відповідно, пристосованість залежить від відстані ознаки від певного максимального значення, яке позначається як тета, і є певне стандартне відхилення, яке позначається як омега. Ця омега – це показник сили добору. Зазвичай приймають, що омега помітно більша, ніж стандартне відхилення ознаки. Тобто значна зміна ознаки призводить до незначної зміни пристосованості. Якщо брати природні популяції, то в типовому вигляді десь втричі, але в нетипових бувають зовсім різні значення. І ось як відбуватиметься динаміка ознаки за таких умов. Значення ознаки буде наближатися до оптимуму. Дисперсія теж, міжгрупова дисперсія буде наближатися до рівноваженого значення, значного зростання дисперсії не відбудеться. Внутрішньогрупова дисперсія, ну тут є проблеми. Є запропоновано декілька моделей, ну, зокрема, картковий будиночок для моделі рівноваги між мутаціями і добором і стохастичний картковий будиночок для моделі рівноваги, якщо ми враховуємо ще і генетичний дрейф. Вони дають непогані прогнози, але дещо ці прогнози дають певний сув. Тобто, очевидно, ми не враховуємо ще якісь чинники, але в будь-якому разі вони достатньо точні. В результаті популяційне середнє наближається до значення в стані рівноваги, і до певної рівноваги наближається також і дисперсія. Ось як це можна собі уявити. Ну, припустимо, у нас була якась популяція, яка в результаті зміни умов середовища виявилася в дуже незручних для неї умовах. Ось пересунулася функція пристосованості, тепер найбільш сприяють виживанню зовсім інші значення ознаки, і популяція починає швидко змінюватися в бік наближення до оптимуму. Ось через 100 поколінь вона розташована ось тут, через 400 поколінь тут, через нескінченно велику кількість поколінь вона досягає оптимуму. Ну, в теоретичній моделі через нескінченно велику кількість, а якщо взяти реальні припущення, то популяції з такими властивостями, які мають природні популяції, досягають оптимуму з звичайних умов десь за кілька десятків поколінь. Тобто еволюція в бік оптимуму є досить швидкою, а коли вже досягає оптимуму, то залишається на стабільному місці і не змінюється до зміни умов середовища. З точки зору математики, ця модель, її свого часу запропонував американський дослідник Ланде, і він же зрозумів, що основа цієї – це так званий процес Орнштейна-Уленбека. Ця модель була запропонована свого часу в фізиці як певний варіант броунівського руху в середовищі з високою в'язкістю. Тут інтерпретація інша. Інтерпретація – це броунівська частинка, яка
на яку діє певна сила, яка зсуває її в бік певного центра. Ну, як це пояснити? Якщо ви дивитесь якісь фільми про природу, ну, такі як серії Discovery або Animal Planet, ви знаєте, що мавпи досить піклуються про своїх дитинчат, і для того, щоб дитинча кудись не залізло чи щось не собі не взяло, тримають її своїх дитинчат за хвіст. Це, погодьтесь, дуже зручно і дуже правильно. Тобто, якщо дитинча грається собі десь близько своєї матусі, воно може рухатися досить, ну, майже вільно. Але чим далі воно відходить від дорослої мавпи, тим міцніше та її тримає. Тобто збільшується напруження і хвоста, і руки, якою мавпа її тримає. Ось уявіть собі і хвіст, і руку з абсолютною пружністю, це, в принципі, модель Ольштейна Ульенбека. Що далі дитинча відійде від мами, то сильніше буде сила, яка спрямує її знов до себе, до її знов до дорослої мавки. Отже, процес Ольштейна Ульенбека. Тут є чотири параметри. По-перше, стартова точка, яка біологічно може бути інтерпретована як початкове середньопопуляційне значення, центр тяжіння птета, спрямовуюча доцентрова сила альфа, біологічно її можна інтерпретувати як показник, який пропорційний адитивній дисперсії і обернено пропорційний сумі омега і сігма. Омега в квадраті, сігма в квадрат, і показник випадкових відхилів, ну, тобто вплив генетичного дрейфу. І ось формули зміни координати і дисперсії в випадку процесу Ольштейна Ульенбека. Фактично це означає, що популяція від своєї початкової точки дуже швидко наближається до... Це номер покоління? Угу, так, так, це номер покоління. І далі майже вільно рухається навколо нього. Якщо уявити, що альфа, тобто показник доцентрової сили, дорівнює нулю, то цей процес зведеться до моделі Броунівського руху. Ну, можливо, це не дуже очевидно, тому я, якщо час дозволяє, скажу про це кілька слів. Дивіться, ну, показати, що математичне сподівання при альфа дорівнює нулю зводиться до значення стартової точки, це, по-моєму, очевидно, тут проблем немає. З дисперсією складніше, бо якщо підставити тут значення альфа, то ми дійдемо до малоінформативного результату 0 поділити на 0. Тому нам треба буде усунути невизначеність за допомогою методу Лепіталя, тобто замінити відношення функцій відношенням їхніх похідних. Ось позначимо ту частину, з якою у нас виникли складності, як у іде, визначимо похідні і проведемо розрахунки. Ми побачимо, що за альфа, що дорівнює нулю, наша формула для дисперсії зведеться до показника випадкового розкиду помножити на час, тобто відповідного параметру Броунівського руху. Таким чином, в нас є фактично два варіанти еволюції. Або, якщо ознака підтримується добором, тобто зміни ознаки призведуть до змін в пристосованості, то ми побачимо адаптивну еволюцію в бік набуття адаптивного стану. Якщо ж цього немає, то суто випадкові зміни в довільному напрямку. Ось це модель, коли альфа більше нуля, це модель, коли альфа дорівнює нулю, і коли еволюція зведеться до суто нейтрального процесу. Кімура
вважав, що еволюція зазвичай саме так і перебігає. Тобто, звичайно, є якісь адаптивні зміни, але більшість еволюційних змін суто випадкові і ніяк з пристосуванням не пов'язані. Більшість прихильників синтетичної теорії еволюції, більшість еволюціоністів, навпаки, вважали, що природний допір відіграє найвизначальну роль в забезпеченні процесу еволюції. Сучасні дані свідчать, що роль добору досить висока, явно більша, ніж припускав Кімура, але це ніяк не зменшує значення його розрахунків. Все одно нульова гіпотеза, стартова модель для опису еволюційного процесу – це все одно суто нейтральна модель. Ну, крім того, значна частина мінливості все одно забезпечується нейтральними процесами. Наприклад, в нещодавному дослідженні геномів дрозофіли показали вплив добору десь на 19% генів. Решта 81% – це або генетичний дрейф, або такий слабкий добір, якого ще навіть не вдається зафіксувати. Що це нам дає для розуміння еволюції? Я зупинюся тільки на одному моменті. Він пов'язаний з тим, як аналізувати якісь еволюційні процеси. Біологи досить часто, прийнято так вважати, що еволюція – це результат біологічних досліджень. Тобто завдяки комплексним дослідженням ми визначаємо, як йшла еволюція. Але насправді еволюцію треба враховувати навіть при аналізі еволюційного, при аналізі, скажімо, дивергенції. Поясню, чому. Нехай в нас є три види – А, Б і С. І ми хочемо дослідити якісь їхні властивості. Наприклад, залежність між розмірами тіла і інтенсивністю дихання чи ще якимись фізіологічними показниками. Це значна частина біології дійсно ґрунтується на таких даних. До цього можна побудувати моделі регресії чи інші якісь дослідження, але модель регресії, як і взагалі будь-яка традиційна статистика, вона будується на моделі випадкової вибірки. Чи є вибірка наших трьох видів випадковою? Аж ніяк. Тому що види А і Б ближче споріднені між собою, ніж з видом С. Значну частину їхньої історії не було окремо виду А і виду Б, а був спільний предок, що створює певну кореляцію між значеннями цих ознак у цих двох видів. І тому розглядати ці три види як незалежні об'єкти і аналізувати їх методами стандартної статистики, в принципі, некоректно. Першим, хто дослідив, як розв'язати цю проблему, був американський дослідник Фельзенштейн, який запропонував метод філогенетичних незалежних контрастів для розв'язання цієї проблеми. Він запропонував перейти від трьох видів до двох незалежних контрастів. Ось перший і другий. Тут нічого не повторюється, вся інформація застосовується в моделі тільки один раз. Модель незалежних контрастів, вона ґрунтується на ідеї Броунівського рівня. Крім того, має той недолік, що залежність ми можемо так аналізувати, але ми мало що зможемо сказати про реальні види. Ми зможемо лише говорити про наші штучні контрасти. Тому інша модель, її запропонував шотландський дослідник Грейфен, це модель філогенетичної регресії. Традиційно регресійний аналіз він передбачає, що залишки регресійної моделі незалежні, нормально розподілені і мають однакову дисперсію. Це ази регресійного аналізу. Якщо ж це порушено, то треба застосовувати більш складні моделі. Наприклад, зважені найменші квадрати, чи генералізовані, чи щось подібне. Ось Грейфен запропонував
врахувати ці кореляції, які виникають завдяки спільному походженню, і аналізувати будь-які залежності за допомогою моделі генералізованих найменших квадратів. Тобто моделі, де розподіл залишків відрізняється від нормальних. Ось ці моделі, модель запропонована Фельдзенштейном і модель запропонована Грифіном, стали першими. Потім було розроблено ціла низка досить складних методів, які дозволяють врахувати в кількісних біологічних дослідженнях вплив еволюції. Загальна їх назва – це філогенетичні порівняльні методи. І вони дозволяють відповісти на дуже багато питань, які постають перед біологами. Наприклад, реконструкція предкових станів ознак. Дізнатися, які ознаки були у гіпотетичних предків для певної групи видів. До речі, алгоритм, який для цього застосовується, дуже близький для алгоритму, який статистики застосовують для аналізу пропущених даних в якихось моделях відтворення втраченої інформації. Далі оцінка того, наскільки філогенія впливає на ознаки, визначення механізмів еволюції, визначення того, чи пов'язана морфологічні зміни з видоутворення, чи це окремі процеси. Коротше кажучи, математичний аналіз дозволяє давати відповідь на дуже велику кількість класичних питань біології. З іншого боку, тут є певне, є можливість і для вдосконалення самих математичних моделів, тому що матеріал складний і досить часто просто не існує стандартних шляхів для його формалізації, його математичного опису. Для біолога найбільш важливим є те, що еволюційні ефекти нам треба враховувати в будь-яких дослідженнях. Як приклад, наведу нещодавне дослідження іспанських науковців, яке стосується такого такого питання, яке всіх цікавить, це походження людської агресивності. Це питання вивчали і представники гуманітарного знання. Хтось вважає, що людина від природи добра і тільки середовище робить її агресивною і жорстокою. А хтось навпаки вважає, що у людини є природна схильність до жорстокості, і тому нічим людину не змінити. Треба тільки суворіше до людей ставитися і не давати їм проявляти свою звірську сутність. Я не наважусь коментувати ці думки, що висловлювали щодо цього представники гуманітарного знання. Я скажу, що про це можна визначити з точки зору біології. А з точки зору біології треба розглядати людину як представника класу савців. Ось філогенія савців. Це тут ми бачимо спільний предок усіх савців. Ось тут він розділився на яйцекладних і живородних савців. Ось тут відбувався розподіл на плацентарних і сумчастих. І ось тут велика кількість дуже різноманітних видів савців. Ми перебуваємо ось тут, де червоний трикутничок. Ось тут є і людина, людини тут немає, але тут є найближче наші родичі – горили і шимпанзе. Сірий колір – це там, де агресія взагалі практично невідома. Аналізували переважно летальну агресію. Агресію пов'язану з загибеллю особин свого виду. Тобто канібалізм, інфантицид, такі процеси. Там, де це час від часу відбувається жовтий колір, там, де частіше оранжевий, там, де дуже часто червоний чи коричневий. І ось навіть на цій схемі бачимо, що в деяких лініях це проявляється часто, в деяких лініях не часто. Я б сказав, що найчастіше летальна агресія у савців проявляється, по-перше, у крупних
видів, по-друге, у видів з високим рівнем соціальності. Наприклад, вона у копитних вона не дуже висока, але досягає високих значень, наприклад, у слонів і ще в деяких лініях. Досить високий вона у хижих звірів, які, по-перше, крупні, а по-друге, з високим рівнем соціальності. І дуже висока вона у мавпус. Тобто людина належить до еволюційної лінії тварин з досить високим рівнем агресивності. Прогнозоване значення десь 2% смертей від летальної агресії. Це з одного боку. Тобто нібито підтверджено те, що людина від природи схильна до агресивності. А з іншого боку, ми бачимо досить високу мінливість цього показника в різних культурах і різних цивілізаціях. Тобто люди, починаючи від кроманьйонців до сучасності, біологічно практично не змінилися. А варіювання надзвичайно високе. Тобто ознака має спадкову складову, але вона дуже пластична. Тому попри наш спадок, ми можемо змінюватися і можемо контролювати рівень агресії. Ось таке дослідження, яке досить цікаве саме по собі, але воно цікаве і саме завдяки тому, як майстерно автори застосували логіку філогенетичних порівняльних методів для розв'язання однієї з класичної не тільки біологічної, а й соціальної і філософської проблеми. Для еволюціоніста це ще одна ілюстрація того, що при аналізі будь-яких ознак тварин, рослин, інших організмів нам завжди треба враховувати еволюційний вимір. Тобто живі істоти, їх не можна розглядати просто як інженерні конструкції. Вони мають свою історію і багато наших ознак саме завдяки історії є такими, які вони є. А відтак саме еволюція дає сенс біологічним явищем. Ну, класик сучасної теорії еволюції Теодосій Довженський це сформулював ось в результаті тими словами, які стали афоризмом, що ніщо в біології не має сенсу, окрім як в світлі еволюції. Ну, а ось і на завершення маленька філогенія з лампочек, які ілюструють еволюцію цього технічного засобу. Дякую, я готовий відповісти на ваші запитання. Скажіть, будь ласка, чи вірно я зрозумів, що математика лише ілюструє? Чи ми сподіваємося отримати щось нове у цих вправляннях? Ну, чи можна більш гостро задати це питання? Якщо наші математичні методи не співпали з палеонтологічними знаками чи з даними порівняння анатомії, генетиці, що ми маємо робити в цьому? Я почну з кінця. Що робити, якщо дані різних наук не збігаються? Методів. Хай навіть так, методів. Справа в тому, що природа єдина. Парадокси можуть бути в нашому мисленні, але їх не може бути в природі. Тому, якщо різні методи дають різні результати, то, очевидно, ми десь помилилися, або методи недороблені. Тобто треба досліджувати дані і розбиратися, з чим пов'язана ця невідповідність. Зазвичай, така ситуація взагалі виникає в науці постійно, коли один метод дає один результат, інший метод дає інший результат. Але зазвичай під час подальших досліджень зазвичай вдається визначити, з чим пов'язана ця розбіжність, і дійти консенсусу. А тепер початок запитання, чи є математика тільки ілюстративною. Я б так не сказав. Справа в тому, що формалізація дає можливість одержати самостійну інформацію, яка має самостійну цінність. Тут не тільки ілюстрація, тут, скажімо, можливість перевірки.
Ну, найпростіше. Тобто ми можемо так, без математики ми можемо сказати, що без добору ознака змінюється випадково, а з добором вона буде змінюватися спрямовано в бік набуття високого рівня адаптації, але тільки кількісні підходи, тільки математика дозволяє нам робити чіткі прогнози, які можна далі перевіряти. Яка чисельність популяції достатня для того, щоб протягом того чи іншого часу не став можливим, був можливим природний добір? Це кількісне питання, воно потребує математики. Через це я думаю, що роль математики аж ніяк не тільки ілюстративна. Це дуже важлива складова саме теоретичного ядра цих методів. Ну що, якщо немає бажаючих? Тоді в мене ще таке питання. Що ви побажали студентам, які починають вивчати екологію? В плані вашої доповіді, ваше побажання. Студентам, скажімо, першокурсникам. Екологія – це дуже складна, комплексна наука, і я, мабуть, побажав би екологам з одного боку не забувати про біологічну основу екології, а з іншого боку сміливо і професійно оволодівати іншими методами для того, щоб застосовувати її саме комплексно. До речі, математика в екології має майже таке саме велике значення, як і математика в теорії еволюції. Тобто оволодівати математичними методами, вивчати соціальні аспекти екології – це дуже важливо, хоча це, звичайно, не повинно ставати основою. Основа екології – це біологічне знання, звичайно. Чи можливо математичним методом змоделювати подальшу еволюцію певного виду? Гіпотетично так, але темпи еволюції настільки повільні, що дуже складно буде перевірити. Тобто ми можемо робити якісь припущення, як буде виглядати світ через 10 мільйонів років, але як ми це перевіримо. Але, в принципі, якийсь прогноз можливий. Якраз до попереднього питання. Чи вірно я зрозумів, що ми досліджуємо якісь повільні зміни, а вибухові коли зміни, то ми математикою дослідити їх ніяк не можемо. Ну, той самий кембрійський вибух. Ну, кембрійський вибух, він, до речі, не був таким. 10 мільйонів років, можливо, ще менше. І повний розрив з вендобіонтами. 10 мільйонів – це все ж таки не дуже повільно. Якщо на кількість змін, то… Я би так сказав, що модель Ланде, ось модель Ейнштейна-Лінгбека, вона навпаки постулює можливість дуже швидких еволюційних змін за незначну кількість поколінь. Це насправді досить цікава тема, яку я через брак часу взагалі відмовився від того, щоб про неї розповідати. Але значну частину ХХ століття йшла дискусія між прихильниками поступової повільної еволюції і прихильниками стрибкоподібної еволюції. Тобто, з точки зору класичного еволюціонізму, так як вважав Дарвін, і так як до нього вважав Ламарк, як після нього вважали класики синтетичної теорії еволюції, процес еволюції дуже повільний, і йде еволюція дуже маленькими кроками. З іншого боку, деякі науковці, такі як Гольдшмідт, потім автори теорії уривчастої рівноваги, навпаки, вважали, що еволюція відбувається вибухоподібно, або після цього відбувається
стазис, під час якого взагалі змін ніяких не буде аж до наступного вибуху. І ця дискусія між цими напрямами – це одна з основних дискусійних тем біології, ну, я б сказав так, другої половини ХХ століття. Зараз ми бачимо, що теорія уривчастої рівноваги і інші варіанти ідеї вибухової еволюції виявляються не те, що помилковими, хоча там дійсно дуже багато сумнівних речей, а просто непотрібними. Тому що класичний підхід синтетичної теорії еволюції, все те, що було у Дарвіна, все те, що було у Фішера, Холдейна, Добжанського, воно, ці підходи дозволяють описати дуже швидкі еволюційні процеси. І тому я не думаю, що нам треба залучати якісь додаткові механізми. Ну, і, можливо, я наведу приклад із власної практики. Я дуже багато років займався еволюцією кажанів роду нічниць. І серед них є кілька дуже крупних форм, які дуже помітно відрізняються від інших нічниць. Наприклад, є така велика нічниця, яка є одним з найбільших кажанів взагалі нашої фауни. Найближчим її родичем з нормальних розмірів є вітчаста нічниця. Від спільних предків пройшло, цих двох видів пройшло десь 6 мільйонів років. Це вважається достатньо швидкою еволюцією, ну і в деяких роботах велика нічниця взагалі розглядається як один з прикладів вибухоподібної еволюції. Але якщо уявити собі постійний добір з постійною сталою швидкістю, то виявилося б, що для того, щоб перетворити вітчасту нічницю на велику нічницю, знадобилося б лише близько 600 поколінь. Тобто, навпаки, процес йшов набагато повільніше, ніж міг би за дуже розумних передбачень. В останньому огляді сучасного стану теорії еволюції Футуєма, один з провідних сучасних еволюціоністів, навпаки, навіть формулює так, що однією з основних проблем сучасної теорії еволюції стає пояснити, чому еволюція йде так повільно, чому не відбувається швидких змін, коли для цього є і мінливість, і можливості, і так далі. Але в умовах якихось катастрофічних процесів, коли різко змінюється біота, з'являється можливість і дуже швидких змін. Так було, наприклад, коли в результаті вимирання динозаврів звільнилася велика кількість екологічних ніж, які в результаті достатньо швидкої еволюції зайняли савці, ну, частково птахи. І очевидно, на початку Кембрія відбулося приблизно те саме. Коли з'явилися можливість, з'явилися скелетні організми, відкрилися нові екологічні ніші, і тварини, і рослини швидко почали змінюватися в цих напрямках. Венська фауна, вона, очевидно, з'явилася в результаті теж подібних процесів, хоча ми наразі не зовсім уявляємо собі, яких саме, це все ж таки дуже давні процеси і дуже мало залишків. Але те, що ми не знаємо, це важливо, нам треба це досліджувати, але я поки що не бачу тут таких процесів, які не можна апріорі пояснити. Тобто це поки що цікаве питання, яке потребує дослідження. Когда вы упоминали о черепах птиц и динозавров, вы сказали о том, что изменение произошло за счет изменений в системе регуляции. Говорит ли это в пользу эпигенетической теории? Нет. Я думаю, что это дещо інше.
речі. Епігенетична теорія – це теорія, згідно з якою організм має можливість зафіксувати певні стани генів завдяки, скажімо, мотильним міткам, іншим механізмам. І це дуже ускладнює зміни стану і фіксацію тих або інших ознак. Ну, наприклад, цей механізм, завдяки якому різні клітини нашого організму відрізняються одна від іншої. Геном в них абсолютно однаковий, а клітини, ну, ніхто не сплутає нервову клітину з клітиною печінки, або клітиною шкіри, або чимось подібним. Тобто, генетичний апарат однаковий, але завдяки дії певних регуляторних чинників ці гени діють абсолютно по-різному. Тут дещо інше. Тут змінилися гени, але гени, які детермінували розвиток цих регуляторних чинників. Тобто це спадкова зміна. Розумієте, яка ідея? Там зміна в результаті процесів регуляції, тут зміна тих генів, які забезпечують цей процес регуляції. А можна ли, от Кондрашов, наскільки я тоді був на лекціях, він являється приверженцем того, що ну, существует только одна, ну, скажем, один механизм эволюции, и он говорил о том, что он не может это доказать. Вот вам, вы можете привести ну, научное доказательство того, что можно доказать, что существует только один механизм эволюции, или их два, или больше, чем два? Мне то есть научно это можно доказать, или это просто... Мені здається, що він мав на увазі не еволюцію, як, ну, складно. Мені здається, що це було сказано, коли йшлося про теорію походження статевого процесу. Там дійсно декілька теорій, кожна з яких має свої вади, і тому немає справді доведеної теорії. Але це йдеться справді про дуже складне еволюційне явище, яке ми досі не можемо пояснити. Якщо брати еволюцію в цілому, то є декілька альтернативних теорій, які конкурують між собою і ведуть інтенсивну полеміку. З одного боку є дарвіністи, які вважають, що рушійна сила еволюції єдина – це природний добір. Тоді як інші чинники, ну вони відіграють певну роль, якось впливають на процес еволюції, але роль ця другорядна. Тобто без мутації еволюція, звичайно, неможлива, але мутація – це тільки матеріал для еволюції. Напрямок еволюції визначається добором. Є певні випадкові зміни, пов'язані з генетичним дрейфом, але адаптація забезпечується добором. Це точка зору дарвіністів. Є дослідники, які дотримуються ідеї, що є якісь плани природи змінюватися в певному напрямку, і добір тут відіграє другорядну роль. Це точка зору, скажімо, теорії номогенезу, деяких інших теорій, які, в принципі, є спадкоємцями теорії Ламарка, яка була першим і класичним прикладом теорії, яка постулювала дві рушійні сили еволюції. Силу спрямування до прогресу і спрямування до адаптації. Ось з точки зору Ламарка еволюція – це результат взаємодії цих двох сил. Є ще декілька теорій еволюції. Ну, мені здається, що всі факти свідчать на користь саме дарвінівського підходу. Тобто еволюція є результатом передусім природного добору тих або інших випадкових змін. З іншого боку, в дослідженнях прихильників альтернативних еволюційних теорій теж є багато знахідок, багато цікавих ідей, і тому
полеміка між цими дослідниками, вона тільки сприяє подальшому прогресу теорії еволюції. Тобто, ну, на вашу відповідь остаточного, на ваше запитання остаточної відповіді наука не дала в тому розумінні, що є прихильники різних поглядів, але поки що найкращих результатів, найбільш переконливих доказів досягли саме дарвіністи.